Всім привіт, мене звати Даша, я з Хмельницького, мені 13 років. В цей лагерь я попала заради свого тата, так як він учасник АТО. Мені дуже тут все подобається. Перше враження, ми приїхали, ми думали, боже, куди ми приїхали, але все потім ми всі здружилися, все було дуже-дуже супер. Мені дуже тут подобається і не хочеться їхати додому назад. Але хочеться приїхати побачити своїх рідних. І я дуже рада, що я сюди приїхала і здружилася з іншими людьми.